Іванівський шляхопровід в Одесі потребує реконструкції вже найближчим часом. Міст не відповідає технічним характеристикам по навантаженню. Окрім того, експертиза показала, що шляхопровід в аварійному стані. Іванівський водопровод був построєн 1967 году. Практически почти 55 лет на этом путепроводе не проводились ни одного раза. Ни капитальный ремонт, ни текущий ремонт. Для проведення комплексної реконструкції шляхопроводу необхідно розробити об'їзні шляхи для автотранспорту та потягів. Железная дорога провела внутри исследования, и на совещании мы приняли решение, что мы однозначно, учитывая важность этого проекта и для города, и для инфраструктуры области, мы в любом случае пойдем на встречу. Мы предложили два возможных переезда, которые можно организовать с минимальными потерями. Одеська міська рада вже виділила кошти на проєктні роботи. Наразі необхідно провести тендер для визначення підрядника, який спроєктує реконструкцію мосту. Дуже сподіваємося, що документацію проєкту ми отримаємо десь в середині літа. И сразу будем проводить процедуры для того, чтобы приступить к работам. То есть надеемся приступать к работам где-то вот сентябрь-октябрь. Втілити такий масштабний проект в життя лише за кошти із міського бюджету неможливо. Вкрай необхідна підтримка із державного бюджету. Ми прийняли рішення таке з Одеським міським головою, що зараз оголошується тендер на проект. Після того, коли буде проєкт і експертиза, ми будемо ставити питання через урядові інституції з тим, щоб передбачити в проєкті бюджету на наступний рік, державного бюджету, кошти на реконструкцію цього шляхопроводу, бо це одне із зв'язуючих таких напрямів. Найближчим часом, говорить міський голова, на Іванівському шляхопроводі обмежить рух пішоходів. Окрім того, крайні смуги будуть закриті для проїзду автотранспорту, тому що саме вони найбільш пошкоджені та небезпечні для експлуатації. Паралельно з цим ми в ближайше время розробуємо об'їзні пути, об'їзну транспортну логістику взамін существуючому Івановському путепроводу.